Станіславі Третяк 64 роки. Жінка вийшла на пенсію 9 років тому. Коли оформляла її, каже, перебувала у черзі 6 годин. Я думаю, що це набагато краще, тому що як би там не було, все-таки йти стояти в черзі не завжди можеш. Он в мене скаче тиск. Я можу стояти, мені робиться погано, а так я собі сіла, включила і вперед. Чи пам'ятаєте ви той день, коли ви оформляли пенсію? Так, пам'ятаю, це було жахливо. Я вистояла тоді майже цілий день. Я прийшла десь о 10-й, а пішла о 16-й, навіть на півп'яту. Віктор Чернюк прийшов до пенсійного фонду міста Хмельницького, аби подати документи на пенсію. Розповідає про послугу «Е-пенсія», чув, але спробувати не захотів. Вчора по радіо відчув, півчаса розказував. Не хотіли спробувати? Ні. А чому? О, я таким не займаюся. Це довго. На очах я на очах. А так що? Поза очі. Може, щось не вистачає, може, ще щось. І тут об'яснять. Начальниця управління обслуговування громадян Пенсійного фонду в Україні у Хмельницькому Наталія Дубчак розповідає, хмельничани щодня реєструються у веб-порталі. Каже, працівники фонду допомагають з цим. Люди підходять на прийом, розказуємо переваги веб-порталу, і хто хоче, щоб йому саме допомогли в цьому, бо ця людина може сама зробити, але наші фахівці здійснюють допомогу. І відповідно підходимо до робочої станції, яка окремо виділена саме для мережі з веб-порталом, і допомагаємо здійснити дану функцію. Щоб оформити пенсію дистанційно, потрібно спочатку зареєструватися на сайті, розповідає начальник управління інформаційних систем управління Пенсійного фонду області Віктор Глухов. Каже, для цього необхідно перейти на портал Пенсійного фонду, обрати заяву на призначення пенсії, ввести особисті дані, а також логін, пароль та електронний підпис, а також додати ксерокопію чи фото документа, які посвідчують особу та ідентифікаційного коду. Що можна отримати? Це запит, до прикладу, на підготовку паперових документів, електронних документів, які потрібно мені виконати, щоб я цю послугу отримав. Також йде детальне визначення перелік по всіх видах пенсії, перелік документів визначених законодавством, які необхідно. Віктор Глухов додає, на веб-порталі також можна формувати будь-які довідки по інформації, яка наявна у Пенсійному фонді. Розповів, як отримати електронний підпис. На порталі зареєструватись можна двома способами. Це отримавши логін і пароль в будь-якому сервісному центрі Пенсійного фонду України, зайшовши, або використавши електронний цифровий підпис. Зараз він називається кваліфікований електронний підпис. Видають їх будь-який центр, будь-який акредитований центр сертифікації ключів. На даний момент їх є близько до 30. Заступниця начальника головного управління Пенсійного фонду України у Хмельницькій області Юлія Ковальчук розповідає, на сьогоднішній день по області на обліку перебуває 44 тисячі пенсіонерів. До головного управління Пенсійного фонду у Хмельницькій області вже подали 3 пенсіонера заяви через електронний веб-портал Пенсійного фонду. Одна з цих заяв вже розглянута, особі вже направлено повідомлення про призначення пенсії, а 2 заяви були подані тільки на ці вихідні, і тому вони поки що на етапі розгляду. Юлія Ковальчук додає, електронними сервісами фонду на Хмельниччині на сьогодні скористалися більше 30 тисяч громадян. Анастасія Збродова, Дем'ян Цегольник, Володимир Зайчуковський. Новини на Суспільному. Хмельницький.